Чорногорія, Угорщина вже приєдналися до великої п'ятірки та Данії. І вісім країн ще попереду. Третю стає. Нервують ведучу нас, нервуємо ми, адже очікуємо на нашу країну. Росія проходить у фінал сестри Толмачової з композицією «Shine». Ну і Філіп Кіркоров, я його обіцяв вам. Обіцяв, що ми його побачимо сьогодні в грін-румі. Коментувати те, що зараз відбувається в залі, думаю, не потрібно.